Добрий ранок, друзі. Ви подивіться, яка краля. Нафарбувалась сьогодні в центр, в город. Йдемо. Може м'ясо купити, чи швидко зробити. Зараз хочу. Треба в Аврору сходити, губки купити. У мене губки закінчились. Треба купити. І може якийсь майданчик дитячий знайду з Владиславом. Погуляю, машина засинає на перший сон. Ой, як добре. Спокійно доїду. Ну, якось так. Йдемо в центр з вами. Йти десь чуть більше 3 кілометрів. 3000 метрів. Напевно, так. Але зараз швиденько. Тут половину дороги зробили. Такий тротуар, можна йти. Спокійно, рівненький. А там, ну, коло центру. А вже ж дорога не дуже для візочка. Якось проїде. Дуже рада я, що не міняла коляску. Її, якщо поміняла б на маленьку, було б незручно. Ці маленькі колеса. А ця дуже радує. Прям зручно скрізь. І на город ми виїжджали з нею, коли сидили. І йому там багато місця зручно. А ще хочу, знаєте що? Каву. З автомата машинки. Ну, не автомат, а нормальну каву випити. Там є кав'ярня така, кафе, ресторан, щось таке. В центрі треба буде замовити. Юра колись, коли ми виїжджали, чи приїжджали, вже не пам'ятаю, купляв у них, то дуже навіть смачна. Я скажу так, смачніше, ніж в Києві. Оце ми виїжджаємо, бачите, така дорожка, вона довга-довга. І їдемо. Потім покажу, що вона перетворюється, бо там не можна буде проїхати зовсім. Ну все, далі ось така дорога. Ще буде гірше. Ось тут зовсім такий, знаєте, дренажний масаж для Владислава. Масаж дубці. Знайшла банкомат зараз. Знімемо гроші. І поїдемо на ринок. Їдемо вже. Знялася, вийшла. Не знаю, скільки тут банкоматів, але це один тільки в центрі, який бачила. Що сьогодні, друзі, зовсім не базарний день. Тому АТБ буде на допомогу мені. Ну, тут ринок закривають, але нікого нема. Тут я колись бабусею стояла, продавала продукти з городу. Уявляєте? Так, мій улов вона знайшла. Знайшла щавель. У нас там є, але вирішила, що купити. 10 гривень пучок. Ну і ціна. 30 гривень черешня коштує. Дівчата, ще один улов, купила ляпачку. У нас ляпачка. Ну, мухобойка, хто як називає. У нас ляпачка називалась. Бо та стара. Ще купила дещо важливе. Боже, ціни тільки 10, 20, 30 гривень дідусь продавав, то я накупила у нього. Те, що ми в Києві завжди забуваємо купляти. Дома покажу вже, чуєте? Я забула вам сказати. Ми оце продавали. Я маленька була, стояла, така моральна підтримка була. Овочі з огороду, там, насіння всякі. Так ще й свиню продавали. Бабуся колись свиней тримала, Машку, Ваську. Потім я пам'ятаю маленька оцей павільйон. Ну як маленька, років 13, напевно, мені було. Мені купили таке пальто, дівчата, кольору бензинового. Таке гарне пальто, дуте таке. Тільки купили нове. Я надягла, бо хотіла бути сама гарна на ринку, на базарі. І пішла в цей павільйон стояти, допомагати там з цим м'ясом. Що ви думаєте? А вже ж то пальто було все жирне, в плямах. Ну тоді в мене голова зовсім не працювала на цю тему, щоб якось обережніше. Дуже було шкода, бо
За останні гроші мені то пальто купили, ще й таке дороге в Києві купляли. Якесь воно одне залишилося, то ціну не скидувала. Це така травма у мене дитинства, знаєте. Владислав досі не спить, але щось мається, хоче заснути. Ось ті, хто ці побачила лайфхак, що ці носочки треба одягати не на ногу, а на стільку. Прямо у взуття. Уявляєте? Може спробуйте, може працює нормально. Такі ці бокси, вони щось тут дорогі, 300 гривень майже. Ці, які тут шприци є, 55 гривень. А то я, до речі, ще не пробувала. Тому додому буду пробувати. І лопатка мені треба. Ось така лопатка. О. Ось таку візьму. Гарно. Ще шукаю формочку, знаєте, силиконова, що була, але такі, як довгі котлетки робити. В інтернеті бачила, але з доставки вона якось дуже дорого виходить, тому треба десь тут в Аврорі шукати щось подібне. Вони тут такі, хоч і такі гарні. Ну, якщо насправді, то я якось не дуже люблю таке використовувати. Я оце в таких дешевих магазинах ось такі формочки боюсь використовувати. Ну, це може щось у мене таке надумано, знаєте, в голові. Може вони і класні, я знаю, що дівчата купують. Все для мафінів. Мені ще здається, що воно щось не дуже корисне. Оце мені дуже треба. Якраз у нас є в Києві така штука, Владислав. Заходить. 44 гривні кошти зараз по акції. Владислав собі вибрав іграшку, таку пласту. Вона ще блинкає. Ай, блін. Владик, а ця не блинкає. Треба поміняти. Пішли. Як завжди. Зараз поміняю. О, блинкає, дивись. Да, класно. Не гризи зараз, синочку. На. Не гризи. Мама дасть тобі потім. Ну, косметику тут якось не дуже купляю. А ось оця штука потрібна була. Тут грамені, мілілітри, мірна чаша. Знаєте, що вам скажу? Так приємно не купляти нічого декілька днів, потім вийти в центр, купити собі то-то. Зараз ще в АТБ зайду. Бо в Києві так не відчувається. Кожен день якісь покупки, то Владиславу треба, то до квартири треба. Я купила собі квас. Він холодний. Не знаю, як моє горло буде. Але вже не болить. Оцей стакан здоровий, 0,5. Коштує 15 гривень. Ви уявляєте? 15 гривень. Як дешево. І ми приїхали, зайшли в парк. Я тут дуже давно не була. Я тут рідко-рідко була, може від сили декілька разів за життя. Вони такі невеликі, раніше казався великим. І далі спустимось з Владиславом до річки, подивимось річку, яка вона там. Це, до речі, на губі у мене шрам залишився. Розповім, звідки він. Значить, у мене коли вискакував за все життя вогник, я його прокурювала. Проколювала, і в мене там проходив швиденько. А цей раз я вирішила його не проколювати, бо люди кажуть, не можна проколювати, не можна чіпати. Ось він в мене так зажив, що зарубцювався і з'явився рубець. Дуже такий, що не сходить уже багато місяців. Ось так. Владик, зараз достану. Піску тут немає. Я думала, тут пляж. А тут, бачите, просто річка і все. Спати не хоче. Достаю. Так, що ми маємо? Малий заснув на зворотню дорогу, це дуже круто. Яна купила ВТБ всякого. Розпаковка зараз буде. В Аврору теж заходила.
Ось і зараз топаю додому, тут не можу проїхати нормально. Малий спить, не прокидається через таку дорогу, але хотіла, щоб все було гладенько. Нічого, якось доберемось. Важко просто мені нести, вести. Візок загрузила повністю. Фух. Дійшли додому. У мене вже такі думки були, що я просто отримую сонячний дедиж в голову, тому що мені так пекло, а я дурочка. Я ще виходила, подивилась на шляпку свою, думаю, треба взяти, так, по-модному. Вирішила не брати. Шкода, що не взяла, погано мені. Так, що я купила? ВТБ, бурячок червоний, може борща зварю. Сьогодні у мене буде, дівчата, такий суп, який я давно не варила. Прям і тато його обожнює просто. Це саме, напевно, улюбленіший його суп. Тому обов'язково зроблю. Це помідорчики з гілочкою. Морква така маленька, така м'якенька. Що залишилось в АТБ? М'ясо кілограм. Кава. Владиславчику ще таку кашку взяла гречану з молоком. Взяла спробувати йому ось таку, такі снеки з бананом, я так розумію, це для дітей. Це більше як хлібці. Рисові, галети називаються. Творожочок йому. Сметана. Молоко. Так, швидше, швидше. Хлібці такі ще. Фарш, може котлетки зроблю, я змішую, 50 на 50 роблю. І ось такі шоколадки, татові теж сподобались, то я купила. Потім, Аврора, саме цікаве, що ж я там взяла в Аврорі. Це на ринку купила, ляпачку показувала. В Київ забрати ось такий брусок абразивний для ножів точити, бо у нас завжди вони тупі. Щавель. А, ну ви ж вже знаєте, я хотіла таку інтригу вести, що куплю, ой, що буду робити зелений борщ. Сітку таку би тут немає, хай буде. Це в Аврорі 190 гривень коштує. Губки. На ринку купила ще отаку штуку, що дівчинка мені писала, щоб я не мучилась насадку. Спеціальну насадку, кудись втикається шланг, тільки не пам'ятаю, куди саме втикається. Ось, ну, напевно, сюди. Спробуємо сьогодні. Зажимчики такі, що були. Мірна чаша. Для мух приманка. Собі в Київ лопатку такого кольору мені подобається, черничний такий колір. Це в Авроді потратила 460 гривень. Татові свічки, ось такі, він у мене віруюча людина. Так, потім Владиславу взяла, боже, по 44 гривні, в Києві по 100, тут по 44 в Аврорі, ось такі штуки, пазли для Владиславчика будемо гратися. І ось таку штуку теж ліпити він любить. Все, ось такі покупочки в мене, друзі. На ляпачку треба спробувати, мені шкода їх вбивати, цих мух. Але ж треба. Або стара, зараз покажу. Ці років, напевно, 30, точно не скажу. Є різниця. Чи можна викинути вже? О, в парк сходили, ви бачили. Там класно все ж таки, але мало. Мені казалось, якийсь він великий, він маленький. Владислав потопав за одну ручку. Дітки до 18 місяців починають ходити. Вміє щось так пізнувато. Напевно, буде ходити. Але стоїть давно і коло опори давно топає. Нічого, почекаємо. Ще не критично. Але коли приїдемо, то хочу профілактично зводити його до ортопеда, щоб він подивився його візуально. Ось, ну, в рік треба дитину водити до ортопеда, я читала, тому треба це зробити. І більш так ні до кого не треба нам іти, наче все нормально. Аналізи ця педіатр сказала здати в півтора року потім, коли ми будемо ще робити щеплення одне. Ой,
Я дуже заморилась, і сьогодні, якщо буде настрій, то ми підемо купатися на річку. Тато якраз малим потусить там коло річки, і я, якщо там, а вже ж будуть люди купатися, бо я, якщо одна, в річку я не заходжу. Мені так страшно чогось, я оце не знаю, що на дні. Так що жарко, дуже жарко. В Києві передають грозу на другу половину дня, а у нас ні одної тучки немає. Якось так. Вчора і позавчора було пасмурно, але я вам скажу, не доща, нічого, а ми так чекаємо, щоб картопля ж полив, розумієте? Тобто такі справи, сходила, я розвіялась трішки, тепер буду готувати суп, буду займатися Владиславом. Напевно, на цьому влог буду закінчувати, ви не ображаєтесь. Буде продовження, а вже ж я всіх міцно обіймаю, всім пока і до нових відео.